Вулиця Кузнецька. Біля входу в намет черга. Дехто чекає, щоб підзарядити телефон, інші прийшли, щоб вийти в мережу. Серед них Валерій. Тут, щоб зателефонувати рідним. Мета яка? Відсутність інтернету, то потрібно родичам дати про себе знати, сказати, все гаразд. Трошки руки, ноги погорів, зайшов, так все гаразд. Взагалі, поки що нема такої критичної проблеми, скільки там, 16 годин нема світла. Тому так все гаразд, ми і більше переносили в Миколаєві, тому це не критично. Так, то, що запропонувало уряд нам ось такі пункти незламності, вони, знаєте, дуже зручні. В самому пункті є столи, лави, стільці, чайник, вода, трохи їжі, обігрівачі, світло, Wi-Fi. Струм сюди подається з генератора. Прийшов сюди своїм телефоном та з братом прийшов зі свого телефоном. Дуже вдячний цьому пункту за те, що можна хоч зарядити телефон, бо так би на службу не зміг вчасно прокинутись без будильника. Наметів такого типу, встановлених Державною службою з надзвичайних ситуацій у Миколаєві, два. Цей та на вулиці Привільній. Ще по одному подібному в Баштанці, Вознесенську та Первомайську. Працює генератор, то ж є електроживлення. Також встановлено Starlink. Ну, от є, скажімо так, зв'язок зі світом. Також можна прийти і погріти воду, випити чаю, перекусити. Люди приходять, користуються. Співробітники 3-ї державної пожежно-рятувальної частини періодично чергують, міняються, допомагають людям. Одночасно в наметі може перебувати близько 30 людей, розповів Леонід Заїщенко. Місто також споруджує подібні пункти. По одному вже є в 3 районах Миколаєва. В Кребельному районі на Гетьмана Сагайдачного школа 29, Гетьмана Сагайдачного 124. В Заводському районі це Лазурна 48, школа 55. І в Центральному районі це класичний ліцей, провулок Парусний 3. Тобто це ті місця, які вже сьогодні є, де люди можуть підзарядитись, підійти, це пункти обігріву. І на перспективу до кінця цього тижня, тобто сьогодні 20, у нас буде більше 10 таких пунктів, ми додатково максимально дамо інформацію. В першу чергу електропостачанням забезпечуватимуться підприємства критичної інфраструктури, розповів Віталій Луков. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаїв.